Свята закінчилися, і тернополяни почали викидати ялинки. Щоправда, цього року це не таке масове явище, як зазвичай. Мода на живі ялинки в оселях поступово відходить. Що далі відбувається із новорічним символом і чи потрапляє він на звалище? Про це у сюжеті. Першими про переробку вже непотрібних дерев після свят замислилися ощадливі європейці. Там роками використовують ялинку у зоопарках, адже свіже гілля полюбляють смакувати звірі. Є й більш практичні способи не викидати на звалище хвойну після свят. Розпилюючи на якісь там частини, можуть використовувати як якісь вішалки для одягу чи підставки для горнят, коли її по периметру зрізати. В Британії недавно був сюжет в новинах, що використовують для укріплення берегів річок. Наприклад, щоб не було ерозії ґрунту, ялинка вона у воді досить нормально і довго зберігається, оскільки там багато є смол різних ефірних масел, які її зберігають від вологи, від гниття. В Україні останнім часом також змінився погляд людей на енергоефективність. Зокрема, з підняттям цін люди стали більш ощадливими і бережно ставляться до ресурсів. Тому власники твердопаливних котлів можуть використати ялинку для опалення будинку. Деревина з ялинки чи з інших хвойних, вона мало є енергоємна, так би мовити. Відповідно, бажано дану річ переробити на якісь пілети або на щепу, і з домішками інших порід дерева набагато ефективніше буде обігрівати ваші оселі. Ще один ефективний варіант нового життя ялинки – перетворити її на компост. Ним можна утепляти чутливі до морозу рослини. До речі, ялинки, які викидають тернополяни, не зникають у горах іншого сміття. Комунальні служби міста також дбають про їх ефективне використання. Як правило, зараз всі переходять в зв'язку з економією газу, переходять на твердопаливні котли, тому практично у нас є декілька точок і завозиться на утилізацію в котельні. Частину ялинок забирають ЖЕКи для використання їх для власних потреб. В управлінні житлово-комунального господарства також відзначають, що цього року тернополяни купували ялинок суттєво менше, ніж торік. Дуже велика кількість ялинок просто не продалася, і ці горе-продавці її залишили без нагляду просто на цих місцях. Ну, правда, ми це все утилізували, привели все в порядок, але це говорить про те, що мода на ялинки проходить, люди більше купляють дідухів, тобто вертаються до старих українських традицій. Також комунальники просять не викидати ялинки через вікно і не намагатися спакувати їх до контейнера. Великогабаритні відходи складають коло контейнерів. Таке сміття збирають двічі на тиждень – у вівторок і п'ятницю. До речі, прибирають ялинки не лише з осель, а й з центральної площі міста. КП «Місць Світло» розпочало сьогодні, тобто 20 січня, роботи з демонтажу вуличної ілюмінації, а також з демонтажу ялинки, новорічної ялинки. Значить, роботи плануємо завершити десь порядка тиждень-півтора. Всі матеріали, всі значить, новорічна ілюмінація і сама ялинка буде зберігатися на базі комунального підприємства «Місць Світло». В управлінні житлово-комунального господарства також відзначають, що свята у місті минули спокійно. Зафіксований лише один випадок, коли після встановлення центральної ялинки невідомі парубки намагалися зняти з неї кілька іграшок.